Через нестачу вітчизняного вугілля різні компанії везуть його в Україну з Південної Африки та Колумбії, витрачаючи сотні мільйонів гривень щороку. В цей же час є бізнес-групи, які намагаються нагріти руки на ситуації. У держкомпанії «Центренерго» віднедавна нове керівництво. Новий менеджмент миттєво змінив постачальника вугілля. Раніше це були українські шахти. Тепер же, за інформацією одного з українських видань, товариство з обмеженою відповідальністю «Нафтафорс» уклало договір з «Центренерго» на поставку імпортного вугілля. Фактично мова йде про те, що воно, скоріше за все, буде поставлене виключно з боку або Російської Федерації, або навіть були підозри, такі певні висловлювались думки, що це вугілля може потрапляти з так званих непризнаних республік ДНР і ЛНР. Компанія-постачальник цього вугілля «Нафтафорс» статутного капіталу має всього 1000 гривень. Але якимось чином виконує низку послуг, продає, постачає і навіть готова технічно обслуговувати мототранспорт замовника. Ця компанія зареєстрована у 2018 році і входить до фінансово-промислової групи «Приват». Заключати контракт на 400 мільйонів гривень з фірмою, яка, по суті, ніякої діяльності не вела і лише рік тому була зареєстрована в якійсь квартирі в місті Бориспілі, я думаю, тут вже треба, щоб розбиралися правоохоронні органи. Мало того, що це державне підприємство переплачує за вугілля, так воно ще недоотримує за вироблену електричну енергію. І все це, по суті, в угоду одній єдиній людині – Ігорю Коломойському. Отриману з цього вугілля електроенергію купують, зокрема, феросплавні заводи. Економлять на цьому, бо ціна для них – 1 гривня 30 копійок. Значно менше, ніж для інших промислових споживачів. Таким чином схема дозволяє нажитися на державному підприємстві двічі. Спочатку на продажі дорогого вугілля, а потім на купівлі за безцінь електроенергії. І інформація про те, що вони справді переорієнтувалися з українського виробника вугілля на російського, який пов'язаний із Коломойським. Це питання енергетичної безпеки України. То вони повинні, я думаю, створити слідчу комісію Верховній Раді, провести відповідні розслідування і потім оприлюднити результати для того, щоб всі питання були зняті. Це склади українських ТЕС. Вони чекають на нову поставку імпортного вугілля. Чорне золото стало дефіцитом в Україні через окупацію Донбасу. Законно вивезти його звідти неможливо, а от забезпечувати світлом і обігрівати взимку людей енергетики зобов'язані.